І повертаємося до України. На Волині жінка добудувала до своєї квартири у багатоповерхівці цілий будинок. Причому за документами його просто не існує. У проєкті лише сходинки. Сусіди й гадки не мали, що таку реконструкцію у жінки немає жодних документів. Аж поки багатоповерхівка не перейшла у власність ОСББ. І там не запланували утеплювати будинок. Готуючи проєкти, натрапили на факт незаконної прибудови. Замість східців до квартири двоповерховий будинок. Мешканка багатоповерхівки в Нововолинську прилаштувала до свого помешкання на першому поверсі нову оселю, вдвічі збільшивши площу. Все було спочатку. Йде з фундаментом будинку. Далі вони ось сюди мали тільки робити. Але вирішили, що малувато буде, вийшли аж за будинок. І ця стіна постійно мокрає. Двокімнатну квартиру у колишньому гуртожитку жінка отримала ще 96-го від заводу, де працювала. Та коли їй з донькою та онукою стало затісно, почала розширяти свої квадратні метри. Та платити комірне за всю площу вона відмовляється. Вона за нього не платить, взагалі не платить. Всі мережі, ІТП, на якому ми зараз економимо, каналізація, вода – це все йде з нашого будинку. Це не ми до неї пристроїлись, бо таке враження, що це ми до неї пристроїлись. Те, що прибудова без жодних документів, сусіди дізналися, коли вирішили утеплити свій будинок. Як скласти тепер проєкт, не знають, бо фактично цієї споруди тут не існує. Хату розібрати, щоб її близько, то черякти на цей дім, то черякти. Саме настоящий, на одному місці болючому сильно. До себе пенсіонерка не пускає, через вікно розповідає, що живе зараз одна. Донька на заробітках, вона й допомагала грішми на таку собі реконструкцію квартири, яка перетворилася на повноцінний будинок, прилаштований до багатоповерхівки. Мовляв, просто хотіла жити з комфортом, а робити на все документи задорого. Та от тепер втратити своє помешкання боїться. Думала і не думала. Думала, я неправильно зробила. Я каюся і прошу пробачення за те, що я зробила. Я зробила неприємності в першу чергу собі, але поступила не по закону. Я не хочу розвалювати воно все нове, добротне. Я хочу, щоб узаконити. За незаконну добудову вже склали протоколи, який передбачає майже 1500 штрафу. Та нині профільні інспекції взялися за перевірку цієї споруди. Чи доведеться її зносити, покажуть результати обстеження. На даний час відділ державного архітектурно-будівельного контролю проводить перевірку. Що це є, чи це прибудова, чи це незаконна забудова. Будемо бачити, ніхто не зробить ніяких незаконних дій, якщо буде власниця цієї добудови проявляти ініціативу. Адже наразі у жінки є два варіанти. Або викупити землю під добудовою у міськраді і таким чином узаконити її, або ж готуватись до судової тяганини. Павло Лісівненко, Катерина Курбанова. Факти. ICTV.